Доброго ранку, кажемо ми вам ще раз. Ну і оскільки ми з Олександрою двоє, це означає, що у нас є гості. Доброго ранку, кажемо ми нашим чарівним жінкам, які до нас сьогодні завітали. Руслана Тимофєєва, психолог, та Наталія Стоянова, художник і казкарка. Доброго ранку. І, друзі, сьогодні маємо дуже цікаву тему для обговорення – арт-терапія. От, здавалося б, досить таки доступний термін, але все ж таки, що ж це таке, не кожен може пояснити. І зараз ми це будемо визначати. Доброго ранку ще раз. Трішки нам розкажіть, що ж це таке арт-терапія? Ну, арт-терапія – це один із інструментів для самопізнання. Тобто це інструмент, коли людина використовує, який людина використовує для того, щоб трошки звільнитися від своїх зажимів, від своїх внутрішніх блоків. Він дає можливість усвідомити свої нові сторони, свої нові можливості. Тому що це процес якби такого потоку, коли малюємо, ми з'єднуємося з своїм внутрішнім світом, починаємо розуміти, експериментувати своїми емоціями, почуттями. І на основі цього це дозволяє нам розуміти, що у нас є більші можливості, ніж насправді ми про себе думали. Він дозволяє нам розуміти себе і робити самоаналіз. Розуміння себе – це як функція мислення. І якщо, наприклад, ми народжуємося, потім ростемо в суспільстві, і коли нам нав'язують якісь програми, що ми така, у нас формується якась концепція про себе, усвідомлення про себе. І, наприклад, потім дитинка виростає, вона стає підлітком, вона розуміє, що вона не впевнена в якихось речах, що вона не може це зробити, тому що там йде обмеження, що насправді ця ситуація складна. І коли, наприклад, у неї це сформувалося, це її бачення світу і себе у цьому баченні. Арт-терапія, як один із інструментів, він дозволяє оці блоки трошки якби знімати і розширювати ці границі. Тому що це усвідомлення, воно міняється. Коли дитинка починає використовувати фарби, вона може гратися з емоціями. Вона може розуміти, що червона фарба асоціюється, наприклад, з якимись емоціями. Синя фарба – з іншими емоціями. У неї йде в процесі малюнку розуміння, що вона має ці емоції, і це є природа її. Вона їх не блокує, вона їх не ховає від себе, вона усвідомлює, що це є частина її. І якщо це частина мене, значить воно робить мене більш цілісною. І я, розуміючи, що воно є, можу цим управляти і це використовувати для того, щоб формувати своє життя. Можемо говорити про те, що дитина використовує ці кольори підсвідомо, тобто вони їй подобаються і вона себе настільки розкриває лише ось десь на полотні? Можемо говорити так про це, тому що буває так, коли ми приходимо і кажемо дитині, ми будемо зараз малювати, в неї зразу на рівні мозку сформовується ідея. Я хочу намалювати, наприклад, там дерево. Вона починає малювати дерево, в процесі у неї йде зміна, тому що мозок диктує, що я хочу малювати дерево. Коли вона входить в цей процес, вона може відчувати, що вона хоче насправді малювати зовсім не дерево. І в неї, наприклад, був важкий день, вона бере червону фарбу чи чорну фарбу і просто експериментує з цими фарбами на листку. Вона замальовує це дерево, тому що воно було їй диктовано її мозком. І вона просто на основі цього зафарбовує і йде на відчуття. Це дуже важливо. От ви працюєте з дітьми в такому форматі. Наскільки важливо у стандартний, звичайний освітній процес вводити саме такі уроки, такі терапії? Дуже важливо, тому що наша система освіти, вона на даний момент потребує трошки змін. Наразі діти зовсім інші, і підлітки інші. Те, що вони відходять, те, що ми, як батьки, робимо з нашими дітьми, наприклад, в дитинстві ми стараємося їм надати багато можливостей. Тобто ми таскаємо їх по різним школам, даємо їм можливість ходити на англійську, німецьку, французьку.
дає можливість там займатися танцями, карате, ще чимось. В кінці кінців дитина взагалі не розуміє, чого вона хоче. Вона є багато чого, вона використовує свій час на наші, на виконання наших якби, бажань. І в результаті вона втрачає розуміння, чого вона насправді хоче. І коли, наприклад, в освіті теж дуже багато чого задається, якихось предметів, які вона теж втрачає себе, вона вчить ту інформацію, ту і ту. Чи вона її потім використає, чи ні, ніхто не знає. І вона таким чином, коли от вона відходить від себе, від своїх внутрішніх, якби від розуміння себе внутрішнього. І коли ми використовуємо такі інструменти, ми її направляємо до себе вже і до свого ж самовідчуття. А коли, наприклад, вона відходить від себе, вона не розуміє, чому потім вона агресивна, чому вона виражає гнів, чому вона капризує і вона таким чином ну, привлікає, якби привертає до себе увагу. Тобто батьків це лякає, і вони починають якби панікувати, там починають звертатися до психолога, робіть з нею щось. Да? Дитина, якби вона просто в неї реакція така, на неї не звертають увагу. Кожен раз, коли вона каже, я хочу те, мама каже зараз. Зробила швиденько, вона має те. Дитина навіть не має часу помріяти про те, що вона хоче. Їй на блюдечки дали все готове. І коли вона вже потім виростає, зрозуміло, що вона розуміє, що є речі, які вона просто забажає і їй даються. В житті так не буває. Воно потім інша реальність. Так, кстати, те, що я замітила, працюю з дітьми різних соціальних слоїв, різних груп. Разных. То есть я работала и в социальном общежитии, где неблагополучные дети, в детских домах семейного типа. Я с удивлением заметила, что в детских домах, например, условия материальные намного лучше, чем я представляла. И даже, может быть, сравнить, если с собой, что даже, может быть, я не могу столько дать в материальном отношении, потому что в Чинодивском, например, детском доме есть и поездки за границу, и шикарные подарки. Но возможность творческой самореализации, она так же, как и в благополучных, обеспеченных материально семьях, так же и в семьях, где дети не имеют достаточного воспитания, все равно стоит. Все равно этот вопрос творческой реализации встает перед личностью, какая бы ни была бы социальная среда и какое бы ни было бы общество. Я думаю, что в Советском Союзе, если вернуться в старое время, единственное хорошее, что было у власти, так это то, что они обращали внимание на творческие личности. Я вспоминаю себя на ковре у директора за то, что я нарисовала на конкурс рисунков дедушку Ленина. И мне маленькой девочкой объясняли, что нельзя, почему это, и причесывали, и я почувствовала давление политической власти. Ну, это шутка, конечно, но тем не менее, как бы ребенок все равно в рисунке пытается выразить не только себя, но и в рисунке всегда можно прочитать то, что он не может сказать. Например, я с удивлением обнаружила для себя, что рисунок намного больше дает мне информации, чем ребенок рассказывает о семье, как он рисует, например, себя с родителями, то есть по фигурам, по цветам, которые он использует. Можно намного больше открыть его внутренний мир и как бы в сказке. То есть если, например, я спрашиваю ребенка, какой у тебя характер, он не расскажет. Можливо, если, він просто не знає, як це виразити. Да, но если я спрошу его, а если сравнить с природным явлением, там, с тучкой или с дождиком, можем ли мы это нарисовать? Намного лучше ребенок начинает рассказывать то, что касается его внутреннего мира, то, как он себя чувствует, что с ним происходит. Скажіть, будь ласка, є якісь щасливі барви? Тобто ми говоримо про те, ну, от, наприклад, якщо все в якихось темних тонах, то от підсвідомо складається враження, що може дитини щось не гаразд, от вона десь засмучена. А можливо, є якісь такі барви, от ви дивитеся на малюнок, ну, зрозуміло, кольорові, так? Але от які ви точно знаєте, оця дитина щаслива, в неї все добре. В большинстві своєму діти виражають в будь-якому випадку позитивне. Тобто у мене как бы сама даже вот энергетика детских рисунков для меня, я не знаю даже для кого важнее эта арт-терапия, для меня или для детей, потому что я получаю больше позитивных эмоций от этого взаимодействия.
От як діти реагують? Тобто, от вони приходять, вони думають, що вони тепер займаються арт-терапією, чи вони просто малюють? Мені дуже подобалась одна дівчинка, чудесна. Ми робили в садику заняття, і було завдання нарисувати дерево. Вона нарисувала розові капельки. От це була совершенно унікальна ситуація, тому що вона мені об'яснила, що це розові капельки, це волшебний дощик, який падає і виростають волшебні дерев'я. То есть это, пожалуйста, вам креативное мышление уже у ребенка, там никаких штор, никаких шаблонов. Это прекрасно. Я считаю, что как бы вот именно развитие такого нестандартного мышления поможет нам. Что очень важно, что в Закарпатье вообще настолько огромное количество талантливых детей, что ну, невозможно перехвалить это. То есть ну, ходишь и только удивляешься. От як думаєте, наскільки важливо запроваджувати таку от арт-терапію не лише для дітей, а й для дорослих? Тому що ми говоримо про діток, в принципі, дитина малює нічого дивного. Коли малює доросла людина, то тут починаються думки так. Або вона художник і має певне відношення до цієї сфери, або як це вона малює. А насправді це дійсно от хобі. Так? Є таке, що кажуть, що треба займатися тим, що вам подобається, і відповідно ви будете розслаблятися, кудись якось налаштовуватися на свої хвилі, морально відпочивати. Важливо і от можливо. Є у нас щось вже таке запроваджують для дорослих? Наразі нема для дорослих, ми не запроваджували. В минулому році перед Пасхою ми робили якби малюнки мандали, це була дитина з мамою. Це у нас була разова така акція. В цьому році народилася ідея зробити тиждень арт-терапії з дітками в ТНВК «Гармонія». Дуже мені цікаво було дивитися за результатом і за процесом, як це відбувалося, як дітки вони один раз спробували, тому що в нас було як по графіку. В понеділок, наприклад, були дітки молодші, да, там садочок і шкільний вік, перший, четвертий клас. Вівторок, середа були дорослі, там п'ятий, восьмий клас. Четверг теж були маленькі, це був третій-четвертий клас, п'ятниця була маленькі, це теж дошкільнята, і другий клас. От так ми поділили, щоб кожна дитина мала можливість з класу прийти і взяти участь у цьому процесу. Це був для діток безкоштовно абсолютно захід. Ми забезпечили їх акварельним папіром, фарбами. Ну, фарби, якщо хтось міг, він з собою брав. Тож пензлики вони теж, якщо могли, вони з собою брали. В процесі, знаєте, що було дуже цікаво, коли перший раз було дуже насторожено. Так, дітки, п'ятий клас, о, малювати. Потім, коли ми включили їм релаксаційну музику, дуже цікаво було, коли в перший день було десь 30 чоловік, причому це були дітки садочку. Зайшов завуч школи, і така була тиша, взагалі тиша. Він каже, як? Так от цікаво, що всі мовчать. І вони настільки в цей процес увійшли, що вони, що цю музику навіть дуже-дуже тихо було чути. І потім на другий день, коли ми включили вже для дорослих теж цю музику, вони відчули себе якимись творцями. Я бачила, що як у дівчат мінялися от відношення. Бо спочатку для них було це малювання, просто малювання, що це таке. А потім вони сідали і так от входили в цей процес. Ну, звук – це теж один із інструментів, так, якби, який не злаштовує нас на лад і на самопізнання. Тому вони розслабились, вони малювали. І коли закінчилася акція, ми так планували до 4-ї години закінчити. Я бачила, що до 5-ї ще були дівчата, які сиділи, вони були задоволені. І вони такі сидять, потім кажуть, а завтра буде. А потім, коли вже закінчилось якби для них от цей час малюнків, вони питають, а на наступний тиждень ви зробите з нами такі? Тобто я бачу, що для діток це дуже важливо. Для дорослих теж, але в нас дуже багато комплексів, тому що, як ви кажете, якщо доросла людина малює чи танцює, це щось не те. Да? Ну і надто багато часу. Ця людина не працює. Але насправді це дуже важливо, тому що ми не вміємо розслаблятися. Це один із інструментів, який ну, нам дозволяє наповнити себе, щоб потім цілісно йти в суспільство і не на вібраціях агресії, гніву, вибивати від когось енергію, а навпаки дарити світу енергію. Це дуже важливо, тому що якщо, наприклад, виробити в собі звичку на регулярній основі,
чи малювати, чи танцювати, чи дихати, чи займатися самопізнанням і саморозумінням, самоаналізом, наприклад, які в мене зараз думки виникають, це міняє наше ну, спосіб життя і це міняє нашу якість життя. Скажіть, будь ласка, з дітьми ви аналізуєте їхні малюнки потім? Якщо є запит, так. Якщо ні, у мене немає мети аналізувати когось. Mm-hmm. Якщо є, наприклад, запит від школи чи запит від батьків, да, це ми робимо. Але якщо питання тільки, щоб дитина могла наблизитись до себе, то для мене дуже важливо допомогти людині розкрити себе. Тобто ті зажими, які затиски, які в неї сформувалися, я хочу, от мене особисто дуже бажання давати можливість людям самопізнавати себе і розкривати. І розуміти, що цей бар'єр, він є тільки на рівні розуму, і вона може більше. Хотіла доповнити тільки єдине, що рисунок – це, звісно, не діагноз. Тому що по рисунку багато що можна сказати, особливо, якщо це рисунок дітей. У мене теж був опит разової тільки акції роботи з дівчатами, взрослими, ну, в смислі, там, після 30, це був женський клуб, і ми робили арт-терапевтичне заняття. Що я заметила, що взрослые девочки относятся намного более серьезно, намного более ответственно и стараются. С ними намного легче работать в плане, они тебя слушают, потому что дети, они более хаотичные, да? Но намного тяжелее раскрыть их, отпустить вот эти все клеточки, как бы, да, шторы, чтобы они все-таки раскрылись, потому что они собраны, что надо сказать, как надо нарисовать, что надо сделать. Плюс конкуренция у вас. Ну, как бы, да, сравнение есть. Вот, в этом смысле как бы тяжелее. Ну, если вспомнить великого учителя, он говорил о том, что будьте как дети. В этом смысле совет очень хороший, что мы не пытаемся научить сейчас академическому рисунку. То есть у нас нет цели научить рисовать. Каждый ребенок рождается, если вы помните, вы наверняка в детстве пытались нарисовать маму, да? Вот так. Да. И не так страшна мама, как ее рисуют дети. Вот, я вспоминаю себя, первый мой рисунок мамы – это трапеция, и она, в принципе, у всех одинаковая, эта трапеция. Но где-то, в каком-то моменте времени человек решает, умеет он рисовать или нет. Это не касается ходьбы, это не касается разговора, это не касается еды, но почему-то это касается рисования. То есть есть какие-то внутренние установки, которые мешают развивать этот навык. От можу точно сказати, що я, наприклад, завжди дуже любила малювати, згадуючи свій перший клас, можу вам сказати, що я прийшла у школу перший клас, уявіть собі, це було дуже давно, хочу вам сказати. Да. І добре пам'ятаю, коли я просто чекала з нетерпінням уроку малювання, а він це не наступав. Тому десь на третьому я вийняла альбом і почала творити. Як ви зрозуміли, я не реалізувалася у цій сфері, тому що малювати я любила, а малювати мене ні. І все. На цьому ми попрощалися з цим. Должны срочно восполнять пробелы вашего образования, организовывать терапевтические акции для больших девочек, таких взрослых и серьезных, как мы с вами. Вот я как раз про це хотела запитати, чи взагалі плануется якісь, можливо, не тільки для дітей, а й для дорослих, якісь такі акції, як було з дітками? В принципе, мы открыты к сотрудничеству. В прошлом году у меня было несколько проектов, так же, как и школы, центры развития, там, Индиго, Радость, занимающиеся детками. У меня удивительные вообще встречи были. Я занималась проектом, презентациям по разным школам. Вот, кстати, хотела поблагодарить Яну за то, что она сделала озвучку сказки, на основании которой я делала эти сессии. Встречала разных, кроме того, что есть огромный потенциал талантливых детей, есть очень много людей, которые действительно бескорыстно заинтересованы в том, чтобы развивать. Даже вспоминаю, очень удивила меня учительница, директор школы 11-й Людмила. Не згадаю. Да, фамилию забыла, но удивительная женщина, потому что она сразу нам организовала все для проекта. Пожалуйста, занимайтесь там арт-терапией, психолог, и сразу подхватили это. И как бы я вижу, что это есть, потребность это есть.
Це дуже приємно, так. І добре, що навчальні заклади орієнтуються не лише на якусь стандартну цю систему, а починають розуміти, що от якийсь сучасний вплив, сучасні тенденції, вони не є погані, не треба це все якось відсувати. І я думаю, що найголовніше те, щоб наші діти були здорові, реалізовані, щасливі, що найголовніше, так? Так. Ну що, ми будемо завершувати розмову. Дякуємо вам, було дуже приємно. Чесно кажучи, після цього я теж малювати не вмію, але я переконана, що я б себе теж знайшла завдяки вам. Дякуємо, будемо запрошувати ще. Долучайтеся до таких арт-терапій, розслабляйтеся саме таким чином, ну і залишайтеся за студію, а вам кажемо дякуємо. Дякуємо, і далі у нас ще так. Більше про арт-терапію, тому не перемикайте. Дякую.